Параграф перший розселення слов'янських племен на території сучасної України. У iv 7 століттях нашої ери відбувалися процеси, названі істориками великим переселенням народів. Це були масові переміщення, міграція германських, слов'янських, сарматських, тюрських та інших племен, їхнє вторгнення на територію Римської імперії. Велике переселення народів. Поклало початок формування сучасних європейських народів на землях, де вони проживають і досі. Цей період межа між історією стародавнього світу і середніх віків. Поштовхом до великого переселення народів були військові походи на південь германських племен готів, які пройшли через землі слов'ян з південного узбережжя Балтики і північне причорномор'я. Походи германських племен готів роз'єднали слов'янську спільноту на частини. До них слав'яни не були поділені. Про це може свідчити єдина в усіх сучасних слов'янських мовах назва германців: німці, німці, немці. Самоназва слов'яни з'явилася під час війн з готами. Збройні походи готів, війни з гунами і аварами привели в рух слов'янські племена. Заключний період великого переселення народів у 5-7 століттях став часом великого розселення слов'ян. Це привело до заселення слов'янами більшої частини сучасної території України, земель уздовж Дунаю та Балкан. Зі своєї прабатьківщини, на думку більшості вчених, що знаходилися між річками одрою Віслою та середньою течією Дніпра, слов'яни розійшлися по різних частинах території сучасної Європи. Частина долібів, які жили на Волині, перемістилися на землю сучасних Чехії та Угорщини. Поляни розмістилися на частині земель сучасної Польщі і нинішньої України. Хорвати, які проживали по обидва в боки Карпат, рухаючись угору по Дунаю, осіли в Хорватії. У сучасній Сербії є десятки населених пунктів з назвами Києво, Києвичі, мален Житомир. У вирі подій великого переселення народів, наші предки слов'яни не тільки не розчинилися серед інших племен і народів, а й розширили свої території. У результаті великого розселення слов'ян сформувалися племена східних, західних і південних слов'ян, на основі яких пізніше виникли численні слов'янські народи. Частина слов'ян зайняла територію сучасної Білорусі, витіснивши балтів або змішавшись із ними. Інші слов'янські племена поселилися на сучасних західних землях Росії, з'єднавшись з, з горофінськими племенами. А слов'яни, які зайняли південний схід сучасної України, змішалися з місцевими скіфо-сармацькими племенами. Візантійські історики IV століття називали слов'янські племена антами, а від самоназви слов'яни походить візантійська назва склавини. На величезній території від Карпат до верхів'я Волги і Оки формуються східнослов'янські племена та плем'яні об'єднання Союзи племен. Ці нові утворення, на відміну від попередніх склавинів та антів, нараховують уже півтора десятка різних назв. У літописі Повість минулих літ згадується 14 плем'яних союзів. На території сучасних Білорусі та Росії розселилися Дриговичі, Радимичі, Поличани, Кривичі, В'ятичі і Ельменські словени. Племінними об'єднаннями, з яких формувався сучасний український народ, були поляни, Древляни, сіверяни, тиверці, уличі, Доліби, з котрих згодом виокремилися волиняни і бужани і хорвати. Східні слов'яни жили племенами, які складалися спочатку з родових общин, а пізніше із сусідських. Племена об'єднувалися в союзи племен. У літописах зазначено, що східнослов'янські племінні союзи жили осібно і володіли родами своїми, і жили кожний із родом своїм на своїх місцях. Усі вони мали свої звичаї і закони, отців предків своїх, і заповіти кожний свій норов. Документи свідчать: ці племена, склавини і анти не підлягають одній людині, а з давніх давен живуть у демократії. Тому про все, що для них корисне чи шкідливе, вони міркують спільно. І майже в усьому іншому обидва варварські народи живуть однаково єдиного Бога, громоверця вони вважають владикою всього світу, і жертви приносять йому биків, здійснюють інші священні обряди. Жодного впливу долі не визнають. Вони живуть в убогих хатинах, розміщених далеко одна від одної, і часто змінюють місця проживання. Вирушаючи на війну, багато хто з них іде на ворога піший, тримаючи в руках невеликий щит і дротики. Панцирі вони не одягають, дехто виходить на битву у дуже коротких штанах, що закривають лише частину тіла. У варварів одна мова проста. І варварська. Не відрізняються вони і зовнішнім виглядом, високі на зріст і надзвичайно сильні. Колір обличчя в них не зовсім білий, волосся не русяве і не переходить. Розселення східнослов'янських племен у межах сучасної України ПОЛЯНИ. Середнє подніпров'я між річками Тетеревом і Россю, місто Київ. Древляний південний басейн Прип'яті, Горині, західний берег Дніпра, північний басейн Тетерева, місто іскоростень, сучасний коростень, сіверяни. На схід від середньої течії Дніпра, басейн Нижньої Десни, Сули, Псла і Ворскли, аж до верхів'я сіверського дінця, місто Чернігів і Новгород Сіверський. Тиверці. Між нижніми течіями Дністра і Прута аж до Чорного моря, фортеця Білгород над Дністром. Уличі. Між нижнім Дністром, Південним Бугом і Дніпром. Місто Порт Олеща в понизі Дніпра. ВОЛИНЯНИ ДУЛІБИ БУЖАНИ. БАСЕЙН Західного Бугу, міста Волинь, зимне Бужеськ. Хорвати. Карпати, басейни середнього та верхнього Дністра, міста Стільсько, Галич, Плісненськ, Ужгород. Знахідки східнослов'янських старожитностей підтверджують характерні місцеві особливості. Вони стосуються обряду поховання, прикрас та одягу, що властиві тільки якомусь одному союзові племен і не трапляються в іншого. Бронзові срібні чи золоті жіночі прикраси, які вплітали у волосся на скронях або прикріплювали до головного обору, були надзвичайно популярні східних слов'ян. Розселення слов'ян привело до їхнього роз'єднання та формування етнічних особливостей. Цікаво знати, коли ванські землі вторглися готи, за легендою вождь Антів Бош IV століття сформував потужне військо і виступив проти ворога. Війна затягнулася на кілька років у перший її період. Анти дощенто розгромили готів, але вони даремно раділи отримані перемозі. Незабаром 375 року готський вождь Вінітарій зібрав нове військо і знову напав на них. Цього разу готи перемогли. Їхня розправа над антами була лютою. Багатьох вони вирізали, інших забрали в неволю. Захоплених у полон Божа його синів і 70 старішин піддали тортурам і знищили. Проте плодами перемоги Вінітарій насолодитися не встиг. У 376 році він зазнав поразки від гунів, а Божа народ ще довго оспівував у піснях, про що свідчить унікальна пам'ятка давньої української літератури Слово о полку Ігоревім. Господарство та суспільство слов'ян. Природні обставини мали великий вплив на господарство, спосіб життя та світосприйняття давніх слав'ян. За кліматичними умовами територія України поділяється на зону мішаних лісів, лісостеп і степ. У зоні мішаних лісів знаходиться українська частина полісся. Південна межа зони мішаних лісів проходить поблизу Львова, Шепетівки, Житомира, Києва, Ніжина і Глухова. Від найдавніших часів до пізнього середньовіччя вся територія полісся була вкрита лісами. Вологий клімат обумовлює тут велику кількість річок, озер і боліт. На нашій землі дві великі річки мають назви Бух, бог Південний та Західний. Здавна цей край облюбували мисливці і рибалки. Придатних для обробітку земель було небагато. Тут вирощували просо, жито та ячмінь, а з технічних культур льон. Захищене природу від кінотників, кочівників Полісся стало первісною батьківщиною слов'ян. Територія нинішньої, північно-західної та північної України була частиною Слав'янської прабатьківщини. Далі на південь розташована лісостепова зона, і південний край йде по лінії сучасних міст. Ананів, Знам'янка, Олександрія, Красноград, Балаклія, Куп'янськ. У середньовіччі майже половини території лісостепу займали переважно широколисті ліси. Природні умови були придатні для тваринництва і вирощування пшениці, гречки та багатьох інших сільськогосподарських культур. Завдяки сприятливим природним умовам і родючим ґрунтам, лісостеп у часи великого переселення народів активно заселяли землероби слов'яни. На своїй первісній батьківщині озоні лісів вони використовували для будівництва дерево, а згодом глину і камінь. Про первинність дерев'яної забудови свідчить слово древній, що збереглося в українській мові. Древній у сучасному розумінні давній, колись означало старий дерев'яний на відміну від нового, глиняного чи кам'яного. Давні слов'яни проживали в невеликих поселеннях на відстані денного переходу, селилися поблизу води на берегах річок чи озер. Археологічні матеріали свідчать, що для будівництва житла наші предки надавали перевагу південним сонячним схилам річок і струмків. Природно-кліматичні умови впливали не лише на спосіб будівництва житла, а й на всі інші галузі господарства і побуту. Давні слов'яни обробляли переважно неродючі важкі чорноземи, а бідніші землі легші для розпушування. Такі ділянки ґрунтів знаходилися в заплавах річок уздовж берегів озер. Для освоєння земель, лісової та лісостепової зони слов'яни займалися підсічно вогневим землеробством. Ділянки лісу вирубували, стовбури дерев спалювали, пеньки корчували, попіл використовували як добриво, землю розпушували ралом і двозубою сухою. Після кількох років використання земля втрачала родючість і доводилося освоювати нові землі. Підсічне землеробство з важкими корчувальними роботами вимагало об'єднання зусиль кількох великих патріархальних сімей. Тому земля була спільною власністю родової общини. Через переселення, війни і появу полонених відбувається перехід до сусідської общини. У ній визначальним було не походження, а місце проживання. Чорноземні ґрунти почали масово освоювати лише наприкінці першого тисячоліття з поширенням плуга. Для обробітку легких ґрунтів, як тяглову силу, використовували коней, а щоб підняти плугам неорені чорноземи, потрібні були воли. Степ'я найбільшою площею природно кліматичною зоною сучасної України. Він охоплює причорноморську низовину. Придніпровську незевину, приазовську височину і рівнини Криму. Степ отримує найбільшу в Україні кількість сонячного тепла, але найменшу кількість опадів. Природних лісів у степу дуже мало. Вони ростуть переважно в балках і заплавах річок. Через природні умови степова зона України в середні віки була залюднена найменше. Степи з багатими пасовищами та родючими, але важкими для ручного обробітку ґрунтами сприяли утвердженню тут скотарства як провідної галузі діяльності. Лісова і лісостепова зони України мають розгалужену річкову систему, а через степ з півночі несуть свої води до Чорного моря, Дністер, Південний Буг і Дніпро. Окрім цих судноплавних річок у середні віки чимало інших річок, які нині обміліли, були суднохідними. В епоху середньовіччя річки і Озера слугували основними шляхами сполучень. Уздовж річок виростали міста, осередки торгівлі і оборони. Дніпро, наприклад, становив більшу частину шляху, що сполучав Північну та Південну Європу. На сході Європи він відіграв роль. Подібно до рейну на заході. Сусіди східних слов'ян. Сусідні народи значно впливали на життя та суспільний розвиток східнослов'янських племен. У північному Причорномор'ї та Криму існували давньогрецькі міста колонії. Вони були частиною античної цивілізації, що здійснили величезний вплив на всю подальшу європейську культуру. Згодом давньогрецькі поліси потрапили під владу Риму, а після падіння західної Римської імперії стали частиною Візантії. За доби великого переселення народів у VI-VII століттях сюди прийшли слов'яни. Тому на півдні сучасної України наші предки стали безпосередніми сусідами наймогутнішої держави раннього середньовіччя Візантії. У північному причорноморі та Криму існували давньогрецькі міста колонії. Вони були частиною античної цивілізації, що здійснила величезний вплив на всю подальшу європейську культуру. Згодом давньогрецькі поліси потрапили під владу Риму, а після падіння Західно-Римської імперії стали частиною Візантії. За доби великого переселення народів у VI-VII століттях сюди прийшли слов'яни. Тому на півдні сучасної України наші предки стали безпосередніми сусідами наймогутнішої держави раннього середньовіччя Візантії. На південному сході сусідами східних слов'ян були хозари на племена тюркського походження. У середині VI століття в Прикаспі та Приазові утворилася потужна держава. Хозарський Каганат, її столицею спочатку було місто Семендер на території сучасного Дагестану, а із середини Восьмого століття Ітель. Панівну верхівку в Хазарії становили переважно хозари та євреї. Однак серед простого люду були і булгари, і слов'яни, і тюрки. Хозари підкорили чимало різних племен, зокрема аланів, угрів і булгарів. Влада хозарського Каганату поширилась і на деякі східнослов'янські племена полян, сіверян і в'ятичів, які до 60-х років IX століття мусили платити данину хозарам. Данина найдавніша форма оподаткування, побори з місцевого населення. Місто Ітель було розташовано на річці Волзі на перехресті міжнародних торговельних шляхів. Волзький шлях з'єднував Європу з країнами передньої Азії. Панівна верхівка в Каганаті багатіла, збираючи мита з товарів, які переправляли Волгою, іншим джерелом збагачення хозарських володарів і наближених до них були грабіжницькі набіги на сусідні народи. Східні слов'яни вели з хазарами запеклу і тривалу боротьбу. Вона розпочалася ще до утворення Русі України, коли, за словами літописця, замість данини поляни передали хазарам мечі. На північному заході сусідами східних слов'ян були жителі Скандинавії, вікінги або Нормани, північні люди. Слов'яни називали їх варягами. Іхня батьківщина землі сучасних Данії, Швеції та Норвегії. Позбавлені спадщини молодші сини родів збирались у ватаги воїнів-розбійників і на легких вітрильниках йшли на південний захід до берегів Англії, Франції, Португалії або на південний схід до слав'янських земель. Військові грабунки та захоплення полонених, яких згодом продавали в рабство, були їхнім промислом. Починаючи з 9 століття варяги освоїли торговельний шлях із Скандинавії до Візантії, який отримав назву Ізваряг у греки з Балтійського Візантійського моря річкою Невою, а далі малими річками і Волоком човни діставалися до верхів'я Дніпра, а Дніпром до Чорного Руського моря та Візантії. Нормани поділили з хозарами землі сучасної східної Європи на сфери впливу. Давня український літопис повість минулих літ повідомляє: варяги, приходячи із замор'я, брали данину, з чуді і зі словен, із весі, із кривичів. А хозари брали з полян із сіверян і в'ятичів. Згодом вплив хозарів на східнослав'янські племена знизився а Варягів посилився, проте найбільше на східних слов'ян у культурному, політичному і економічному напрямках вплинула найрозвиненіша держава раннього середньовіччя Візантійська імперія.